В Греції заарештували росіянку, яка була інформатором вбитої мальтійської журналістки Дафни Галіції. Колишня працівниця банку Пілатос Марія Єфімова добровільно здалася поліції. Європейський ордер на арешт жінки видали мальтійські прокурори ще після того, як вона торік виїхала з сім'єю до Греції. Прокуратура підозрює її у незаконному заволодінні коштами. Марія Єфімова надала інформацію у справі з офшорами дружини мальтійського прем'єр-міністра Джозефа Муската. Єфімова заявила, що та володіла панамською компанією Егрант. E Рахунки, які надала розслідувачці росіянка, свідчили про переведення на рахунок фірми одного мільйона доларів від правлячої родини Азербайджану. Ця історія спровокувала серйозний політичний скандал на Мальті, через який ймовірно і загинула розслідувачка. Раніше Єфимова заявляла про погрози на адресу її родини в Росії. Євродепутат з Португалії Анна Гомеш, яка очолювала делегацію Європарламенту на Мальті, закликала грецьку владу забезпечити захист Єфімової та її сім'ї з огляду на загрозу її життю, 16 жовтня 2017 року на Мальті внаслідок вибуху автомобіля загинула журналістка Дафне Каруана Галісія, яка розслідувала скандальні справи з офшорами та звинувачувала у корупції мальтійського прем'єр-міністра.